зняли з поїзда і відправили у політику. Такий менчик буде актуальним цього року і для жінок. Чому партії будуть шукати жінок? І які можливості чекають на жінок у політиці? Про це поговоримо сьогодні. Мене звуть Віта Думанська, координаторка руху «Чесно». Цього року в Україні відбудуться місцеві вибори. Партії, які захочуть кандидуватися у великих містах, повинні включити 40% жінок до свого списку. Причому не десь там у хвості, а саме по дві жінки у кожну п'ятірку. Що буде, якщо не дотримуються гендерної квоти? Вперше в історії України таку партію просто не зареєструють. Такі роз'яснення нам дали у ЦВК. Партії можуть висувати кандидаток до рад різних рівнів – до міської, обласної, районної. Раніше вони могли висувати кандидатів у всіх цих радах. Проте тепер законодавцям заборонено таке перехресне балотування. Не можна буде взяти активних жінок і зареєструвати їх в списки до різних рад. Тепер доведеться шукати кандидаток для кожного списку. Чому ми думаємо, що партії шукатимуть жінок? У 2015 році у списках партій жінок було явно менше від тих 40%, які зараз вимагає законодавець. Я вже мовчу про те, скільки жінок було реально обрано. Ми підрахували, що у міських радах в середньому від 10 до 25% жінок. Також, якщо партія на виборах у 2020 році вирішить балотуватися у великих містах та до обласних рад, їй потрібно щонайменше 1280 кандидаток. Явно партії не мають таких ресурсів. Українська політика поволі рухається до гендерної рівності, і жінок у ній стає щоразу більше. Гендерні квоти в Україні запровадили у 2004 році. Проте жодного разу вони не були обов'язковими. І, відповідно, партії їх не виконували. Цьогоріч таке трапиться вперше. Також практика 40% буде поширена і на парламент. Тому сподіваємося, що вже через 5 років жіночих облич в українській політиці буде значно більше. Ми підрахували, скільки жінок-кандидаток потрібно до кожної із рад. Розрахунки під оцим відео. Це точно не останнє відео про місцеві вибори, але на сьогодні це все. Підписуйтесь на YouTube «Чесно».